«Война – дело молодых. Лекарство против морщин», – співав свого часу Віктор Цой. Натякаючи на те, що тим, хто взявся до зброї, війна майже не лишає шансів дожити до похилих літ. Є у цьому тексті ще один важливий підтекст, і приводить він до простого, ба навіть елементарного висновку. Будь-яку живу, націлену на тривалу перспективу справу мають робити молоді, пасіонарні та нечерстві серцем люди. Діло має бути наповнене живою, жертовною кров'ю. У 90-му, коли Радянська імперія пішла тріщинами, потреба у такій жертві стала очевидною. У Києві відбулась акція масового опору комуністичному режиму. В історію ця подія увійшла як революція на граніті. Нація зникає там, де зникає тяглість традицій, особливо традицій боротьби. Без пам'яті про київську державу, про її військову потугу, не було б кількасотлітнього козацького опору різношерстним навалам, не було б державотворчої війни Хмельницького, Виговського, Мазепи, так само, як без їх боротьби, не було б збройного опору на початку минулого століття, не було б Петлюри, Махна, Коновальця, їх прикладу живої та енергійної дії, яка врешті-решт привела до створення героїчної та безпрецедентної у світовій історії Української повстанської армії. Радянська влада, комуністичний режим зі шкіри лізли, аби усе це стерти з пам'яті прийдешніх поколінь, відбити саму думку про бунт та опір. Коли Горбачов починав перестройку, йому та кремлівським аналітикам здавалося, що справу зроблено, що в совєтському плавильному котлі націй перегоріло все дотла. Особливо в Україні, на 80% зрусифікованій та здеморалізованій війнами, терором і голодоморами. Яким же було їх здивування, коли у жовтні 90-го Київ вибухнув? Детонатором вибуху стало протестне голодування кількох десятків студентів. Хроніку тих подій варто пам'ятати. 2 жовтня 1990 року – дата офіційного початку акції студентського голодування на столичній площі Жовтневої революції. Акцію продумали заздалегідь. Ще у червні 90-го року у Запоріжжі на мітингу під час святкування 500-річчя українського козацтва вперше було оприлюднено вироблену Українською студентською спілкою та студентським братством ідею політичного голодування в Києві. Там на такій підсумковій ватрі, таке велике багаття було, на якому зібрались практично всі учасники, а це декілька тисяч, просто поля, велике багаття. І від Української студентської спілки було доручено виступити мені і проголосити про те, що студентство з початком жовтня починає масштабну всеукраїнську акцію із центром в місті Києві. І що це буде студентське голодування. 2 жовтня 1990 року. О 10-й годині близько 40 активістів Української студентської спілки та студентського братства прийшли на площу Жовтневої революції, нині Майдан Незалежності, і оголосили про акцію протесту. Чесно кажучи, в перший день, коли акція розпочиналася, ми не думали про якісь результати. Ми хотіли щось зробити для того, щоб Україна стала незалежною демократичною державою. І перед нами був приклад студентів, які провели вже подібні оксамитові революції в Чехії, Польщі, інших країнах. І ми хотіли теж, як українські студенти, зробити свій внесок в цю боротьбу за незалежність України. Серед основних вимог студентів – достроково припинити повноваження депутатів Верховної Ради України та призначити нові вибори на багатопартійних засадах, націоналізувати майно комуністичної партії та комсомолу на території України, не допустити підписання союзного договору, прийняти закон про службу юнаків у війську лише на території України та відставка голови Ради міністрів УРСР Масола. Ми розбилися на трійки п'ятірки для того, щоб прорватися на площу, і ми знали, що наші телефонні розмови прослуховуються, ми знали, що влада готується до відсічі. І ми були єдине, що здивовані, що міліціонери, їх повний автобус з міліціонерами був в кілька разів більше, аніж
вперше наших хлопців-активістів, які прийшли. Почали ставити нам намети. Кілочки, цей граніт не забивалося, якось шукали там в пази, щоб забити між цим гранітом. І весь цей час напружені, тому що міліція теж чекала свого наказу, щоб зносить нас чи не зносить. І в такому напруженні, власне, закінчився день, і коли ми вже побачили, що намети стоять, а нас ще ніхто не збирається зносити звідси, то ми просто-напросто відчули, що перший день пережили, це саме головне. 3 жовтня. На Майдані вже 49 наметів і 137 студентів з Києва, Львова, Дніпропетровська, Івано-Франківська та інших міст України. Цього дня табір вже має офіційний дозвіл на існування. Надала його президія Київради. Атмосфера довкола наметового містечка була тривожна. Ніхто не вірив, що влада діятиме цивілізованими методами. Всі чекали міліцейських кийків та арештів. Вечорами та вночі довкола голодуючих та їх симпатиків крутились якісь мутні типчики з кримінальною зовнішністю. Активізувались провокатори та сексоти. Вдень на тодішній площі Жовтневої революції біля головпоштамту точились політичні дебати, які не без участі тих же провокаторів часто переростали в бійки. Студенти київських вузів не досипали. Вночі вони малювали плакати та друкували листівки. Влада стосовно такогось некерованого вибуху активності єдиної думки не мала. Коли вже розпочалося голодування і міліція просто готова була знести тих голодуючих студентів, затравити їх газами, сльозоточивими, тощо облити водою, саме так тоді стояло питання. Тоді президія Київради прийняла, я вважаю, мудре і далекоглядне рішення, що змусити міліції київській охороняти студентів голодуючих, і це було виконано. Окрім міліції, за голодуючими почали наглядати лікарі. Вони контролювали та констатували реальний стан здоров'я протестуючих студентів. До учасників акції приєднується ще кілька десятків їх однодумців. Я прийшла на голодування на третій день. Властиво, я приходила і в перший, і в другий день, але я боялася зайти до табору. І в третій день я просто побачила свого колегу Петра Шеревера, який підняв мотузку і сказав: «Гей, Люба, заходь». Ось, так що я так потрапила до табору і побачила своїх друзів з Київського політехнічного інституту Дмитра Морозу, і так і залишилася. Четвертий день голодування. 5 жовтня, пам'ятний візитом до наметового містечка голови Верховної Ради УРСР Леоніда Кравчука. Там він мав перемовини з лідерами голодуючих Маркіяном Іващишиним та Олесем Донієм. Висловили всі свої вимоги і відчули, що з боку влада є лише стіна. Вони не готові до прийняття якихось рішень. Тобто Кравчук намагався абсолютно висловити точку зору, навіть не певно, що київської компартії, а може навіть центральної. Тобто захищати ті позиції, на котрих стоїть Совєтський Союз. Не наважуючись на рішучі дії, влада вдалась до психологічного тиску. 6 жовтня на площі Жовтневої революції великим маршем пройшли ветерани, аби покласти вінки до пам'ятника Леніну. Підійти до вождя вони не могли. Заважало наметове містечко. Тим не менше, ненависні вигуки та агресивна поведінка провладних пенсіонерів творили відчуття зіпсутого повітря. Це була дуже важка психологічна тиск з боку влади на нас. Ми вистояли тоді. Я вважаю, що це був тоді початок перемоги, коли йшли ці комуністичні маніфестанти, що міліція стояла спиною до нас, тобто якби нас захищали від них, то що закарбувалася пам'ять. Коли ми побачили, що нас підтримують кияни, нас підтримують студентство, виходить на мітинги, на маніфестації, то тоді вже було впевнено, що ми переможемо. 7-8 жовтня. Студенти дедалі більше відчувають підтримку простих киян. З боку влади реакції жодної. Стан здоров'я голодуючих погіршується. Кількість протестуючих студентів зростає до 158. Представляють вони 24 міста України. Я просто розносила чай голодуючим і зачепилася за його ногу. Ось, я подивилася, я ніколи не бачила такого красивого чоловіка в своєму житті. Ось, я відразу зрозуміла, що це буде мій хлопець. І я питаю, звідки ти? Він говорить, з Надвірною.
9 жовтня відбулась зустріч шести студентських активістів Олега Баркова, Олеся Данія, Вячеслава Кириленка, Олега Кузана, Мар'яна Іващишина та Юрія Герцика з головою Верховної Ради, членами Кабінету міністрів та депутатами. Компартійна еліта ще раз вислухала добре відомі їм вимоги. Після тривалих дискусій Кравчук пообіцяв, що питання відставки прем'єра буде поставлено перед парламентом. Тим часом у таборі голодувало вже 180 чоловік. Попри виснаження організму, студенти лишались активними та бадьорими. Кожен день відбувалися якісь концерти, якісь мітинги. Це було буденність така вже стала просто. Люди виходили, говорили, співали пісні. 10 жовтня. Дев'ятий день голодування. Леонід Кравчук ставить на відкрите голосування питання про включення до порядку денного обговорення студентських вимог. 161 депутат за. Рішення не приймається. Акція тим часом обростає новими симпатиками. Кількість голодуючих збільшується. Серед них з'являються депутати Верховної Ради. Мітинги та марші протесту розростаються, мов снігова куля. До студентів приєднуються робітники, ПТУшники та навіть школярі. Українська національна символіка дедалі частіше з'являється на мітингах та в бунтівних колонах. Студенти починають захоплювати вузи та барикадувати входи до них. Заворушення поступово набирають загальноукраїнського масштабу. Відставки комуністичного прем'єра уже замало. Дедалі частіше лунає гасло «Україні волю». І коли 10 числа ми вперше перекрили дорогу і перекрили Хрещатик з того дня, Хрещатик перекривався щоденно, і тут вирував величезний мітинг, коли ми відчули, що зупиняються вузи, що люди приходять нам, до нас, незалежно, які вони, російськомовні, україномовні, молоді чи старі, вони приходять на підтримку, вони готові піти так само наспротив владі. 11-12 жовтня. Від режиму очікування студенти переходять до активних дій. І саме 12 жовтня, коли ми зранку зібрали колону біля КПІ, і ця колона, яка рушила на Майдан, нараховувала більше 10 тисяч чоловік уже, тоді я відчув, що акція дійсно знайшла відгук у студентів, і тоді я вже вірив в те, що вона завершиться перемогою. Тобто цей день я вважаю переломним. 13-14 жовтня студенти перекрили рух по Хрещатику. Голодуючі поставили розкладачки посеред дороги. Молодь дедалі активніше поповнює число страйкуючих. Я прийшла до свого вчителя історії в той момент і говорю: Ілля Борисович, що через рік Радянського Союзу не буде. Він говорить: Люба, та де? А поліція, а армія, а ракети, а все це інше. Я кажу, ну побачите. І для мене дуже символічно, що українську незалежність проголосили через 9 місяців. Тобто для мене це так, як народження дитини, що дитина була народжена в результаті нашого голодування. 15 жовтня. Голодування триває вже 2 тижні. Об 11 годині ранку 100-тисячна колона маніфестантів рушила до Верховної Ради. Обстановка загострюється. До центру міста стягнуто значні сили міліції. Страйкує багато навчальних закладів, у тому числі старші класи середніх шкіл. Влада вже панікувала. 15 жовтня до нашої акції вже приєднувалися, починали страйкувати трудові колективи, заводи, фабрики, наукові інститути. А практично була така впевненість, що 16-17 вже часа застрайкує вся Україна. Щільна шеренга міліції біля Верховної Ради не витримала натиску маніфестантів, які після прориву міліцейських кордонів біля парламенту розбили ще один табір. Того ж дня парламентську трибуну було надано Олесеві Данію. Зайве казати, що комуністична преса перекручувала інформацію про справжній перебіг подій. Однак поволі пересічний українець починав отримувати неупереджену інформацію. Стиль подачі матеріалів деяких вітчизняних видань під впливом заворушень міняв свою тональність та напрямок. Так, «Літературна Україна» від 11 жовтня 1990 року до бунтівного студентства ставиться з явною симпатією. Усі студенти голодуючі тримаються мужньо, хоч і самопочуття їх далеко не однакове. Змінюється вигляд облич зовнішньо, проте змінюється і політичне обличчя України.
журналіст «Комсомольського знам'я» в матеріалі від 10 жовтня того ж таки року, теж не ховає своїх симпатій. Якщо в студентах прокидається відчуття самопожертви в ім'я якоїсь ідеології, я запевняю, коли вони виростуть, з них вийдуть відмінні трудівники і державні діячі. Вони не б'ють шибок, не голосують, вони собою жертвують. Жертви могли бути реальними. Маркіян Іващишин в інтерв'ю «Молодій Галичині» від 10 жовтня 2000 року говорить, студенти на 90% були переконані, що наметове містечко першого ж дня розженуть, а протестуючих заарештують. За словами того ж таки Іващишина, ймовірні репресії мали дати поштовх до загальносоюзних заворушень студентської молоді. Часопис «Київський час» за жовтень 90-го висловлює подив стосовно організованої владою комуністичної маніфестації. І який же це Бонза додумався гнати цих перестарілих на таке невдячне і нікому не потрібне діло? Навіщо їх і сьогодні дурять, використовуючи в своїй нечесній грі високопоставлені партайгеноси? У безсилій злобі відходить кривава комуністична епоха. Цього разу її захисників пустили до Леніна лише з чорного ходу, себто обхідною дорогою. Кінець цитати, в унісон якій газета «Експрес» за 6 жовтня 2000 року подає откровення комуністичного прем'єра Віталія Масола. «Моя відставка була незаслуженою. Загалом студентська акція не була такою значною, як це хочуть показати сьогодні. І якби ми не бавились з демократією, її можна було б розігнати за 5 хвилин». Не витримала і ввечері 15 жовтня погодилась надати студентам прямий ефір. Але то була помилка влади. Отримавши доступ до телеканалів, студенти тут же закликали до загальноукраїнського страйку. Це була найбільша помилка влади, тому що в нещасті ми ще встигли захопити університети, оголосити окупаційні страйки. І після того, як в прямому ефірі ми закликали населення України до загального українського страйку, було зрозуміло, що все, що ми перемогли. Адже якщо спочатку просто мас-медіа висвітлювало позицію, здебільшого навіть не нашу, а комуністичну, то в прямому ефірі, коли з'явилось 5 хлопців, і кожен абсолютно людською мовою, абсолютно щиро розповів, що ми хочемо і для кого ми це хочемо зробити, то було видно, що у влади більш комуністичної влади ніяких більших перспектив немає, тому що люди вірили нам. І ми жили з цими людьми, з населенням на одних почуттях, на одних відчуттях. По закінченню телевізійної програми було зрозуміло, що це перемога. 16 жовтня. Голодування триває 15-й день. Стан здоров'я голодуючих погіршується. Ті, хто голодували, щодень на кареті швидкої допомоги відвозили в жовтневу лікарню, брали аналізи, перевіряли перше вміст цукру. Ось, я 2 дні не добув до голодування, 13 днів, я пам'ятаю, що я був. І чисто вже з того, що там дійсно цукор дуже сильно почав знижуватися. Я так спитав у лікарі, сказав, що просто якщо менше там одиниці, то там можуть бути тяжкі наслідки і все. Але ми виходили з голодування, входили інше голодування, і постійно відбувалася, в принципі, зміна людей, ті, хто голодували. Тобто не було поставлено цілі для того, щоб заради того, щоб померти чи ще щось. Просто треба було добитися свого. Верховна Рада створює тимчасову узгоджувальну комісію для розгляду вимог голодуючих студентів. До її складу увійшли по 5 представників від більшості опозиції та протестуючої молоді. В результаті роботи комісії було створено документ, у якому врахували майже всі вимоги студентів. Це не той час, навіть який зараз просто. Тоді можна було вирішувати знизу дуже багато питань. 17 жовтня депутати ознайомились з протоколами узгоджувальної комісії, і на засіданні Верховної Ради УРСР Леонід Кравчук пропонує голосувати вимоги студентів. За 314, проти 38. На тому можна було б ставити крапку, якби не одне але. Що ми зробили від себе все можливо. Тобто ми
надали Україні тоді шанс 17 числа. Тоді розрив між нами і країнами Центральної Європи був не такий великий. Оксамитова студентська революція у нас відбулася в 90-му, в Європі в 89-му, тобто розрив лише рік. І ми розуміли, що необхідність є в комплексному реформуванні, політичному, економічному. Якби до цієї думки пристали і націонал-демократи, тоді це був шанс, що Україна змогла піти європейським шляхом. В принципі, в тій ситуації, можливо, це було той компромісний варіант, який на той час всіх влаштовував. Тому що, з одного боку, не можна було ризикувати здоров'ям голодуючих, а стан здоров'я вже це був більше 14 днів голодування, був надзвичайно важкий. 18 жовтня на Майдані Незалежності завершено акцію протесту. Наметове містечко розібрано. Тоді студенти відчували себе переможцями. Вони ще не знали, що більшості пунктів їх вимог влада не виконає. І коли вже закінчили голодування, коли ми побачили результат, це вже була дійсна ейфорія, ми тоді ще не могли повірити, що це ми зробили. Ми значно більше очікали після цього, ніж те, що відбулося потім. Як на мене зараз, це відбувся просто-напросто вже в самий фарс, по великому рахунку влади, зняття прем'єра, це єдине. Не було заборонена комуністична партія, дуже багато з тих шести вимог, які були, не були, в принципі, виконані. Але прецедент сам по собі був. Це була найбільша перемога демократичних сил в Україні. І аналогів, власне, студентської, молодіжної перемоги немає. І пострадянський простір, де й немає фактично вся Європа. Тому що ця акція замислювалася молодими і втілювалася в життя виключно молодими. Зрозуміло, що, звичайно, це була віра в перемогу, це була ейфорія, що ми знали, що Україна вже досягне своєї незалежності. Я впевнений, що без студентського голодування не було б незалежної України. Це був переломний для українського суспільства момент, коли більшість людей, понад усе освічених і зорієнтованих на молодше покоління, побачили, що це не є вимоги якихось незрозумілих для них вихідців лише із Західної України, або старшого покоління звідти, або якихось засланих екстремістів. Це є вимоги часу, які репрезентовані молодими людьми, студентами, які навчаються зараз в університетах і інститутах, і завтра будуть ставати на чолі економічних, культурних, політичних і інших процесів. Це повністю змінило ставлення до національної ідеї багатьох-багатьох із тих, хто потім голосували через рік за державну незалежність України. Здавна відомо, що революції роблять герої, а плодами їх користуються засмарканці. Однак, попри подальші спроби компартійного реваншу, роздроблення молодіжного руху та вдалу мімікрію комуністичних лідерів, студентська революція на граніті лишається позитивним прикладом для грядущих поколінь. Вочевидь, що без досвіду борців жовтня 90-го року не було б і помаранчевої революції. Живою лишається надія, що нинішня молодь з таким же драйвом та відвагою у потрібний момент стане на захист України та її національних цінностей. Словом, ви зрозуміли, далі буде ще багато цікавого. Ми цього разу знову лишимось саду на холоднім осіннім спустілім вокзалі, поїзд волі без нас. У далекий світ піде лиш маленька Литва, з ним на волю від'їде. Так вставайте всі разом, українці всі знову. Навіть дівко вкрали українською мову, хай рішучість прийде ваші сплясті на зміну. Та рятуймо таку, яка є Україну. Може цього разу станеш вільною, Україна моя, земля рідна. Може цього разу твої вірні сини порятують тебе без війни.